Астенічний синдром. Три історії. Довгі проводи. Мелодія для шарманки. І ще десятки фільмів, які бачили сотні мільйонів людей, зняла Кіра Георгіївна Муратова. Нещодавно, на 84-му році життя, в українській Одесі її не стало. Пане Голово, я закликаю вас і закликаю сесійний зал вшанувати хвилиною мовчання великого українського кінорежисера Кіру Муратову. Дякую. Кіра Муратова була разом з Юрієм Міленком, Сергієм Параджановим, з Віктором Гресем була одним з тих, хто є послідовниками Олександра Довженка, українське поетичне кіно. В цілому ми, українці, це глибоко кінематографічна нація. Ми народили таку кількість геніальних режисерів, акторів, продюсерів, гримерів, технічних працівників кіно. Але, на жаль, такий законопроект, як зараз, безумовно правильний, він спізнився на 20 років. Бо, крім всього іншого, кіно це під час війни – це одне з головних знарядь пропаганди. Наш ворог це розуміє. Ми починаємо це розуміти тільки зараз, на жаль. Кіно – це наша м'яка сила, кіно – це наш soft power. І... 30 секунд. В Україні, на жаль, всього лише 500 кінотеатрів. Це дуже мало такої важливої для такої великої держави. І важливо змінити цю ситуацію. Їх має бути не 500, а 5 тисяч. Геніальні українські режисери повинні отримати державну підтримку. Ми маємо приклад того, що справді українці вміють знімати кіно. Дві пальмові гілки короткометражки на Каннському кінофестивалі. Фантастична картина «Кіборги» Ахтема Сейтаблаєва. Але таких картин мають бути десятки. І сьогодні, колеги, це залежить від нас. Захистимо українське кіно, захистимо українську культуру, захистимо Україну. Слава українському кіно! Дякую вам. Від фракції «Самопоміч» Подоляк Ірина, будь ласка.